Микола Маринич із Плускої був гарненький хлопчина. Вдягнив дівчаче і не пізнаєш, що не дівчина. І вважався поклонником Васі Ставнистої. Атмосфера романів, що вітала над цим молодим народом, якось мене не стосувалася. Не то, що я була свята. Ні, щось інше. Не було тут таких, що перекинулась би на мене чи від мене еротична іскра. Ні, ще не так. Я знала, що Маня Мартиненко вмирає від закохання у вчителя Куделю. А зустрічаючи довгий, розплавлений у еротиці погляд цього вчителя, я відгороджувалась нерозумінням. Бо не було іскри. А я з перших днів у школі побачила когось такого, що видався мені надзвичайним. Синьоокий, русявий, неподібний на всіх іншої раси. Прізвище його було Гайна. Мабуть, предки його були німці-колоністи. Хоч Гайна і слова не вмів по-німецькому, і навіть не здогадувався, що він Гайне. Але моя пасія Гай-Гай не звертає на мене жодної уваги. Скоро Гайна покинув школу, і я більше ніколи не зустрічала його. Оце такий роман. Усі 2 роки ранив мені серце своєю довершеною красою Тодось Цимбал. Але за всі 2 роки він не зволив мене навіть помітити, не те, що слова сказати. Сидів він позад мене, поруч Маринича, як статуя. Лице блідоматове, очі величезні, карі, задумано холодні й оксамитові водночас. Риси класичні, як у журналі «Нива» портрети принців. Ідеал мого уявлення про красу. І подумати, хата Тодося Цимбала зараз за тином моєї тітки Наталки на Пщинці, де я жила перший час, а потім деякий місяць ходила щодня обідати. Він бачив, що я очарована його красою, але ніколи, ні разу, навіть у справі, якій не заговорив до мене, згорда відкидав, дивився десь позад себе. Отакі мої романи. Хто признається до мене, я відкидаю. Я ображена недоречним залицянням. Кого потребую, мене не бачить. Тому не знаходила я чогось спільного з такими левицями, як Галя Долинська і її вірна приятелька Віра Грабовська, дівчата із Плоскої. Вони завжди були в оточенні паруботи, і улюбленим їх звертанням до хлопців було: «Ой ти отряха!» А ще: «Ой ти отгриза! Зануда!» Такою левицею мені спочатку здавалася і Вася Ставниста, що оберталася вся в товаристві Тихона Пацилі, Тимоша Коберника, а тепер і Маринича. Вона бурхливо весело поводилася, білі зуби блискали раз у раз, очі задьористо сміялися, але дуже скоро інші риси, виявлені у Васі, полонили мене на довгі роки. Отож, Вася Ставниста – найбільше з усіх учнів припала мені до душі. Саміленко помітив нашу однозвучність і перетасуванні, переселюванні, розселюванні нас не розлучав. А потім, вже весною 2-го року, переселив нас у дуже поетичний куточок. Над самим ставом у ярку, в парку, був 2-поверховий будинок, весь у зелені. Там, на поверсі в кімнаті з балконом, і жили ми. Я, Вася і ще одна дівчина – Ганя Мазуренко. А на партері якісь інші дівчата.